Столичний клуб «Беркут» провів черговий товариський поєдинок. Після того, як команда поступилася в дружньому спарингу збірній України, червоно-чорні виправилися і під проводом нового капітана здолали компаньйон з рахунком 7-3. Три шайби в цьому матчі за «Беркут» закинув Торяник, по одному разу відзначилися Глібов, Міхнов та Гніденко. Напередодні у київській команді відбулися вибори капітана, ним став захисник Сергій Климентьєв, чию кандидатуру підтримали не тільки гравці, а й керівництво клубу.